Місцеві бюджети мають бути затверджені не пізніше, як за 2 тижні після прийняття державної казни. Про це говорить чинне законодавство і влада Коломиї. Тому якраз члени виконкому обговорювали, яким має бути бюджет міста 2010. На розгляд членів Коломийського виконкому – проект бюджету, а це показники соціально-економічного розвитку. Начальник фінансового управління міської ради Ганна Бакай розповіла, яким сьогодні є обличчя Писанкової Коломиї. Бюджет був розрахований, враховуючи населення міста, яке на сьогоднішній день складає 61,5 тисяч населення. Працездатне населення – 39 тисяч, перебуває на обліку безробітних. Порядку до 800 чоловік, кількість пенсіонерів у місті 14 тисяч і молодо 30 років, трошки збільшилось проти минулого року на 800 чоловік, складає 17,8 чоловік. Велику роль у формуванні міського бюджету відіграє малий та середній бізнес. У Коломиї він на досить високому рівні, каже Ганна Бакай. Загалом обсяг казни на 2010 рік планується в розмірі 117 мільйонів 600 тисяч гривень. Із цього доходів загального фонду, тобто власні надходження, які ви повинні зібрати, 44,6 мільйона, що на 22,8% більше проти минулого року. Основна питання вага у доходах. Джерелами доходів є податок з доходів фізичних осіб. Планується його у 2010 році зібрати 28,9 мільйона. Також є ще державне мито, плата за торгові патенти, єдиний податок, адміністративні штрафи. Майже 9 мільйонів гривень планують спеціалісти зібрати плату за землю, хоча торік ця сума була майже втричі меншою. Є ще спеціальний фонд, найбільшу питому вагу якого складає бюджет розвитку, каже Ганна Бакай. Бюджет розвитку 9,230 мільйонів. Податок засобів транспорту 1,8 мільйона і надходження бюджетів складає 2,5 мільйона. Всі думали загальні спеціальні фонди до нас складали 58 мільйонів. Найбільша питома вага у нас податок доходів фізичних осіб і складає 64,6%. Другим найбільшим платежем по доходах це плата за землю. Це плата за землю, де складає 19,6%. Єдиний податок 7,2%. Важливу роль у наповненні бюджету складають місцеві податки і збори. Левова частка належить ринковому збору. До слова, Коломия може зібрати усіх платежів на суму майже 100 мільйонів гривень, кажуть фахівці. У державний бюджет місто віддає 35 мільйонів, обласний бюджет 14,3 мільйона і міський бюджет 46,4%, що складає 48,5%, майже половину усіх податків. Те, що місто збирає і віддає до державного і до обласного бюджету, ми отримуємо трансферти. З державного бюджету ми отримуємо 58,3 мільйона. Якщо ми від держави віддаємо 35 мільйонів, то ми зберемо, то держава нам віддає 58,3 мільйона. Тобто дотації майже 23 мільйони, субвенції з державного бюджету 35,3 мільйона. От обласного бюджету ми плануємо, що отримуємо 2 мільйони додаткової дотації і субвенції з обласного бюджету 112,4. Тобто в цілому ми отримуємо від держави, від обласного та державного бюджету 60,4 мільйона. Згідно із дохідною частиною бюджету, формуватимуться видатки, зазначила Ганна Бакай. Вони складатимуть 67 мільйонів гривень. Найбільше коштів потребує освіта. Далі йде житлово-комунальна галузь, культура та інші. Найважливішим питанням місцевої казни було і на засіданні сесії Коломийської міської ради. Після довгих дискусій депутати таки затвердили місцевий бюджет. Також місцеві обранці підтримали ініціативу наших українців і присвоїли звання почесний громадянин Коломиї Бандері та Шухевичу. Також перед громадою Коломиї прозвітувала влада. Міський голова розповів про свою роботу на благо земляків. Робив це Юрій Овчаренко на засіданні сесії Коломийської міськради. Її провели в Народному домі. Мали доповідати також заступники та секретар міської ради, але голосуванням це питання депутати перенесли на друге пленарне засідання сесії. Майже 2 години дискусій про міський бюджет 2010, його прийняття, далі 10 хвилин перерви і сесія трансформується в громадські слухання, звітує міський голова Юрій Овчаренко. Проте позитивну інформацію не зачитує, каже, вона є на офіційному сайті. Відразу готовий відповідати на питання. Їх чимало, як від депутатів, так і від коломиян. Тоді навіть довелося звітувати начальнику Коломийського водоканалу Ігорю Коленяку. Люди стурбовані підвищенням цін на послуги цього підприємства. Потім питання надходили вже на адресу Юрія.
Юрія Овчаренка. Міський голова вкотре наголосив, що зазіхати на приміщення газети «Коломийський вісник» та бюро подорожей і екскурсій ніхто не хоче. Там існує комунальне підприємство, бюро подорожей та екскурсій, приміщення, яке потребує якогось раціонального використання, і ми пропонували керівнику перейти в менше приміщення. Є, наприклад, у нас на вулиці Театральній, в центрі міста, де ми можемо створити інформаційний центр. І цьому ж самому керівнику ми туди пропонували перейти, але він так, як ви кажете, що то приміщення якийсь депутат має захопити. Але то приміщення є наше, комунальне, і туди можемо ми поселити багато громадських організацій або державних. Приміщення редакції газети «Коломийський вісник» – та сама ситуація. Воно нераціонально використовується, там тільки існує редакція однієї газети, там є 7 кімнат, здається, ще підвальне приміщення. І на наш погляд, на погляд міської влади і депутатського корпусу, більшості, я думаю, що більшості, вони переконані, що редакція могла би поміститися на одному з поверхів, а один поверх віддати під якийсь, можливо, благодійний фонд. І ми знаємо, що є такі, існують в Коломиї, які потребують приміщення, які займаються інвалідами, дітьми. Тобто у нас є така серйозна пропозиція для редакції газети «Вісник». Ми хочемо поселити серйозні організації, які потрібні для міста Коломиї. Більше 100 квадратних метрів. Це у самому туристичному центрі, а у редакції газети є 300 квадратних метрів, шановні. В одної редакції тільки. 330 квадратних метрів. Хороше приміщення для однієї газети. Для коломиян найбільш болючими є комунальні питання, зокрема, коли мова йде про підвищення тарифів, для прикладу, квартплати. Тут пояснення уже давав заступник міського голови Михайло Білоус. 90% тих людей працює на мінімальній зарплаті. І цю мінімальну зарплату, згідно з законом, ми зобов'язані підняти, тому що ті люди також, які працюють, вони мають сім'ї і повинні оплачувати, крім квартплати, і інші платежі, тобто мати якісь засоби для прожиття. Так само піднялась ціна на електроенергію, і в законі передбачено, що якщо оці величини зростають, значить йде коригування ціни, тому що це треба закладати в тариф. Якщо б у нас були такі кошти в міському бюджеті, звичайно, ми б, можливо, поставили б по гривні в рік вам оплату, і тоді всі б були щасливі. Якщо людина оплачує більше 15% від сукупного доходу за комунальні послуги, зато їй даються субсидії. Якщо у вас такі доходи дійсно мінімальні, звертайтеся у відділ субсидій, і держава оплачує вам решту суми свого бюджету. Тепер, до слова, комунальне підприємство по експлуатації житла готове надавати коломиянам додаткові, звісно, платні послуги. Основних, нагадаємо, є 9. Вони входять у квартирну плату, решта – за бажанням людей. Було чути на громадських слуханнях і гарні слова, зокрема, за порядок в освіті та культурі. В той же час лунало чимало питань щодо поганих доріг, міського озера та парків. Говорили на громадських слуханнях про демократію та ідеологію, зокрема, про шанування відомих українців, наших земляків, та історичні події, знаменні для України, які потрібно відзначати.